ми коли обговорювали це питання, трактує цю статтю про єдине громадянство, що на території України ми сприймаємо громадянина України, неважливо скільки в нього паспортів, в Україні в нього є права і обов'язки як громадянина України. Інші паспорти на це не впливають. Дуже важливо, що нам вдалося зберегти в цьому законопроекті, чи повернути точніше цей законопроект, а тепер закон, норми, які передбачають обов'язкові здачі іспитів з української мови, з української конституції, з української історії. Кожна країна світу цінує свій паспорт, цінує своє громадянство і не перетворює свій паспорт в дисконтну карту, яка продається направо і наліво.